маємо на скайп зв'язку Романа Павленка. Це прес-офіцер Західного регіонального управління. Доброго вечора вам. Доброго вечора, шановна студія, шановні глядачі. Пане Роман, розкажіть, що зараз відбувається на кордоні, оскільки ми розуміємо, що хоча де-факто кордон є закритим, так, вантажні перевезення, вони курсують у звичному режимі, і попередньо була інформація про те, що дуже повільно рухається черга, так, що величезна черга із фур утворилася на кордоні. Як реагують водії? Бо попередньо казали, що якщо якось це все не пришвидшиться, то готові навіть перекривати дорогу. Що зараз? Я хотів би зазначити, що ситуація, яка пов'язана з накопиченням вантажних транспортних засобів майже по всіх великих таких основних пунктах пропуску на західному кордоні, вона не в повній мірі пов'язана з додатковими заходами, які здійснюють щодо протидії поширенню коронавірусу наші колеги в суміжних країнах. Значить, це і складова частково яка стосується митної служби, ну і незначна частина з цього часу, який необхідно їм витрачати на очікування на кордоні, це перевірка. Пане Романе, а стосовно цієї інформації, я не знаю, чи ви чули нашу розмову до вашого ввімкнення про 50 тисяч або 120 тисяч, ймовірно, тих людей, які за останніх декілька днів так до дедлайну перетнули кордони. Яка з цих цифр більш реальна? Я можу вам назвати цифру за минулу добу, яку я отримав з офіційного джерела, з сайту Державної прикордонної служби, готуючись до даного ефіру. Значить, ця цифра складає, якщо я не помиляюся, 85 тисяч. Це загалом за минулу добу, за 16 березня. Це всі точки перетину? Це всі точки перетину і це всі громадяни. З них за добу державний кордон перетнули близько 60 тисяч українців на в'їзд в Україну. А решта – це іноземці? Бо ви спочатку сказали 80 тисяч, якщо вас добре почула. Більше 85 тисяч взагалі осіб перетнули державний кордон за добу 16 березня. З них 60 тисяч – це українці? Близько 60 – громадяни України. Ще одне питання. Бачимо, ну, насправді, оці фотографії або стоп-кадри з камер спостереження на прикордонних пунктах, вони просто неймовірно лякають, шокують, дивують. Величезна кількість людей, які є в чергах, які навіть їдуть автівками, я не говорю про піші переходи, там, шигині, вони просто стоять, там, не знаю, п'ють, курять каву на вулицю. Яким чином ви можете якось впливати на них? Ви можете змушувати їх просто сидіти в автівках, не контактувати один з одним, бодай якщо вони самі цього не розуміють? Насправді ця картина просто якась апокаліптична. Ну, звичайно, ми, давайте зрозуміємо правильно, ми маємо діяти в межах своїх повноважень, в межах компетенції Державної прикордонної служби. Звичайно, що на це звертається увага громадян, але зрозумійте, що якось примусити особу, яка в даний час, скажімо так, нелегкий, повертається до України на нервах, можливо, людина прихворіла, можливо, люди зараз часто досить, уже коли припинено от пішохідне сполучення з суміжними країнами, вони підходять до пунктів пропуску, там, де здійснюється лише транспортне перевезення легковим транспортом, вони там змушені собі чекати, шукати, вірніше, перепрошую, автомобілі, в які можна підсісти, заїхати якимось чином на законних підставах в Україну. Тому, ну, тут якби це вже сама свідомість самих громадян, які повертаються, які повинні розуміти, що вони наражають себе на небезпеку, тих людей, з якими спілкуються. От, ну, кажуть люди, що це ще дуже недешево, так, підсісти до когось в автівку, аби тебе перевезли через кордон. Подекуди, кажуть, по 300 злотих на польсько-українському кордоні платили за це. Скажіть, чи відомо вам, власне, про стан здоров'я усіх прикордонників, які в останні дні працювали, так? Чи були вони забезпечені відповідними заходами, тобто масками, рукавичками і так далі, і так далі? Чи є якісь нюанси по здоров'ю прикордонників, так? Чи, не дай Боже, можливо, є якісь підозри на коронавірус? З того часу, коли прикордонники
долучилися до виконання завдань з протидії проникнення коронавірусу в Україну. Саме це з 25 лютого, коли ці заходи почали проводитися в Закарпатті, в пункті пропуску ТИСа. Насправді є близько десятка військовослужбовців, які перебувають під контролем. І, зокрема, от сьогодні з'явилася інформація з Чернівецької області, в результаті якої четверо прикордонників з пункту пропуску Малий Березний, що в Закарпатті, були відправлені на... На обсервацію, так? На лікування, на ізоляцію? Не на обсервацію, на самостійну ізоляцію. Але чи є вже результати тестів і чи є підтвердження, що от в цих 10 або в тих 4 чи 6 є підтверджений коронавірус? Чи ви ще чекаєте результатів? На щастя не підтверджено.